У Хості найбільша організація радикальної партії Ляшка в області. Її члени кажуть, після відкриття громадської приймальні допомагати місцевим жителям стане значно легше. Найближчі плани – це інформування людей, щоб в першу чергу, щоб відкрилася громадська приймальня, щоб люди знали, де ми знаходимося, щоб вони розуміли, що до нас можуть прийти і отримати певну інформацію і, можливо, навіть певні вирішення своїх проблем. У нас буде він працювати кожен день, так що люди можуть спокійно приходити, казати, які є проблеми, а ми будемо старатися вирішувати їх. До того ж, у місцевій владі радикальна партія представлена 6 депутатами. Нам вдалося на освітній округ виділити 1,5 мільйона гривень з районного бюджету для ремонту шкіл. Там у нас були проблеми з дахами. Так працюємо. І слава Богу, у нас все виходить. Голова закарпатської організації каже, робота команди у Хусті та в районі злагоджена. Допомогли збудувати дитячі майданчики в селах, завезли нові меблі для дитячих садочків. Дуже важливий аспект нашої роботи – це, звичайно ж, ініціатива радикальної партії по виділенню субвенцій, наприклад, на ремонт шкіл. В тому числі є клопотання про школи Хуського району. Громадську приймальню відкрили і в Мукачеві. Віднедавна міська та районна організація об'єдналися і тепер тут зможуть реагувати на значно більшу кількість звернень від громадян. Всі люди своїми питаннями, які є питання, можуть приходити до нас, звертатися. Я думаю, як юридичні, так і неюридичні. Ми постараємося відповісти на їхні питання і допомогти їм у цьому. Окрім урочистостей з нагоди відкриття приймалень, члени міських та районних осередків радикальної партії Ляшка обговорили інші питання щодо роботи партійної організації на Закарпатті.